Плануєте в майбутньому придбати нерухомість? Чи, можливо, новеньке авто? Або ж інвестувати кошти в бізнес? А от довести легальність отриманих доходів на такі витрати не маєте змоги? Вихід є! Задекларуйте отримані в минулому доходи, сплатіть податок від 2,5 до 9% та спіть спокійно. Податкова не питатиме більше про походження таких коштів. Зовсім не потрібно бігти в податкову, адже законом передбачено подання декларації лише в електронній формі. Задекларувати можна валютні цінності на рахунках у банках України чи в іноземних, а також нерухоме та рухоме майно, земельні ділянки, предмети мистецтва та антикваріату, дорогоцінні метали та каміння, ювелірні вироби тощо, цінні папери, корпоративні права або ж частини чи паї у майні юридичних осіб, а також будь-які джерела отримання дивідендів чи інших видів доходу. Поспішіть! Добровільне декларування активів стартує 1 вересня цього року та триватиме до 1 вересня 2022 року.